Жахлива трагедія єврейського народу і урок для всього людства. Так, президент України Володимир Зеленський назвав Голокост один із найжорстокіших злочинів ХХ століття. Упродовж 12 років із 1933 і по 1945 рік нацистська Німеччина знищила понад 20 мільйонів євреїв, ромів, людей з нетрадиційною орієнтацією та важкими каліцтвами. Для цього у світі створили 10 тисяч таборів смерті. Один із них – концтабір Аушвіц-Біркенау у польському місті Освенцим. Радянські війська звільнили у 1945-му. Сьогодні 75-та річниця звільнення. Президент України Володимир Зеленський, виступаючи перед тими, хто пережив Голокост, закликав не допустити повторення подібної трагедії. Сьогодні всі ми сповнені почуття болю та суму за мільйони жертв Голокосту. Це жахлива трагедія єврейського народу і трагічний урок для всього людства. У венеційському гетто на стіні з іменами жертв Голокосту є такий напис: «Ми не маємо права їх забути, бо наші спогади – це їхні єдині могильні плити». Пам'ятати і ніколи не допустити знову.